to know. А у небі бачиш два крила. Я сьогодні знову не засну, і боюсь, що не засну ніколи. Нині знову бачив я війну, як бандити підірвали школу. Перестали битися серця тих дітей, які лиш розцвітали. І навіщо смерть потрібна ця? І кому ці діти заважали? Я не хочу грати цю війну. Я зламав нового автомата. Я не хочу грати цю війну. Я не можу у дітей стріляти. Я прошу, не грайте цю війну. Я не можу бачити могили. Хто поверне посмішку ясну тій дитині, що її убили? Мої старіці, кожна хустинці, ми живемо така. А ми українці, ми українці. Бою Луці, червона.